Сонечки, привіт, привіт! Я Соня, дуже приємно, дуже приємно. Привіт, привіт, моя Сонечка, привіт! Мене звати Олеся, мені 33 роки. Я мама 8-річного хлопчика Луки. Сама з Києва, і в Болгарії ми знаходимося з березня 22-го року. Слухай, затишно у вас тут у дворі? Так, дуже гарно. У нас тут, виходить, влітку у нас тут басейни працюють, все працює, там кафешечка невеличка працює. От зараз це все трошки, якби заморожено. Все закрите, чужий ніхто не зайде, і свої теж діти тут заходимо. Тут у нас така зона. Є свій тут десь? Так, да, наш веник і наш самокат. Хто вдома? А вдома нас чекає бабуся і внучка наша. Ну, чудово. Показуй, як живете. Ось це, власне, наша квартира. Вона вважається по міркам Болгарії щось між однокімнатна та двокімнатна. Угу. Тому що дві кімнати. Ось спальню бачу, так? Ну, це вважається як кухня-студія. Вони називають це от кухня-студія. Тобто це одна кімната, це кухня-студія. Ага. І зручно. Да. І всі ви поміщаєте. Боже, а хто там такий? Це наша киця. Це наша киця, ми її з собою забрали. Це моя мама. Можна поздоровитись? Звичайно. Я Соня. Я Світлана. Дуже приємно. От, по кухні ми обов'язки передали повністю мамі, бо хазяйка на кухні має бути одна. Ясно. Отак от. Супер. А скажи, будь ласка, як здавалася ця квартира? З меблями чи без? Все здається з меблями тут. Ага, тобто ти нічого не купила? Нічого не купила, там якісь дрібниці, що вже собі необхідно. Угу. А так повністю всі шкафи, стулья, все тут було. Болгари здають квартири, помісячно треба платити, чи оренда на рік? А тут зовсім по-різному, залежить, знову ж таки, від сезону, тому що літом можуть здавати подобово, це найбільш вигідно, але, знову ж таки, ти можеш втратити, бо якщо не вийде заселитися. Здають помісячно, здають на півроку, здають на рік, як домовишся, так і буде. Тут немає якихось таких чітких меж. Зараз, наприклад, ми знімаємо цю квартиру за 250, це гарна ціна, 250 євро. Євро на місяць? На місяць, так. І плюс комуналка. Комуналка, по-різному виходить. Вона може бути там, коли досить тепло, вона може бути там, десь 80, умовно, левів це там плюс-мінус 40 євро. От, а якщо взимку, то може досягати до 200, тому що дуже холодно і постійно працюють обігрівачі, кондиціонери, і тому, нараховується електрика нормально. Опалення немає? Немає взагалі. Опалення – це кондиціонер? Це кондиціонер, да, ось чоловік нам передав обігрівач з Києва, це отут, власне, те, чим ми зігріваємось. Купили оце отут ковер, ми купили вже килим, бо малий ползає, холодно. Важко було знайти? Ні, зовсім не важко. Тут 150 тисяч груп, квартири в Сонячному березі, квартири у Святому Власі, квартири там, квартири там. Просто в Телеграм ти заходиш, і там в тебе царство всього, чого ти хочеш. Тут попередньо перед нами жили наші друзі. Я їм позвонила, кажу: Маш, можна ми тут поживемо, бо нам, виходить, на літо нам там дуже в попередній квартирі підняли ціну. Тобто було 250 євро, а потім сказали 1100. Тобто? Отакі стрибки. 250 і 1100 – це дуже велика різниця. Це дуже велика різниця. Літо, туристи, сезон. Да. Тобто у нас болгарські особливості, не знаю. Слухай, я не чула про ці болгарські особливості. У нас нормально. Так, ви тут мажори. Ми мажори, бо у нас є ванна. Своя ванна. Да. От, і це був один з моїх запитів, коли ми шукали квартиру, щоб була ванна або душова кабінка. Тому що це взагалі в Болгарії дуже часто це просто оця тут леєчка стоїть, ось унітаз, да, тобто ти, умовно кажучи, ти сидиш на унітазі, і ось ти можеш сидіти мити собі голову. Оце все розтікається, і для мене це було так жахливо, я не можу такого. Так, це наш балкончик, він дуже маленький, нам достатньо.
Отак от. Ну, наша море. Да, наша та-да-там. Краса. Клас, от слухай, оце в тебе кава, оце я розумію, так. Ранкова. Оце зранку, коли ранкова тепленько. Ранкова медитація. Дивись, яка вже вона. Красота. Оце, ну, от, плюс. Да. Оце плюс. Футбольне поле, дитячий майданчик. Та-та-та-та-та. Оце у нас така красота є. Ні-ні, супер. Я знаю, що тут соціальна допомога не дуже велика. Тут, да, тут, на жаль, її, в принципі, можна сказати, що немає. Коли тільки почалася війна, то нам на родину виділяли 375, здається, левів, нам виділяли одноразово. Була така в них акція, досить гарна, ваучери на харчування, 100 левів, тобто їх отримали ми троє, я, мама і малий отримали. І, в принципі... На цьому все. Так. Ніякого безкоштовного житла, ніякого безкоштовного медичного страхування, безкоштовна там, є. Я не знаю, щось, якась освіта, гуртки для дитини. Дивіться, все це є. По медицині треба йти ставати... На облік. Да, типу на облік, як же вони кажуть, лічний лікар. Лічний ага. лікар треба знайти. Ну, це типу, да, як да. у нас сімейний лікар. Так. І ви його знаходите, ви з ним заключаєте цей договір, і він вас спостерігає. Раз на місяць ви обов'язково маєте сплатити, якщо не помиляюсь, 30 левів, щоб у вас був цей лічний лікар. І, власне, він вас там коригує. Якщо вам потрібні аналізи, то вони вам будуть коштувати там не 20 левів, а вони будуть вам коштувати або безкоштовно, або там 2-3 леви. Mm-hmm. От, є отакі от моменти. Також, якщо там потрібне якесь оперативне втручання, то тут, звісно, оцей тут лікар і страхування, воно дуже виручає, бо, ну, наприклад, так операція може коштувати там 1000 левів, да? А так вона тобі зробиться безкоштовно, якщо ти підписаний на лікаря. На лікаря свого. Так, так. Ви підписані на лікаря? Я не підписана, тому що, ну, я сама лікар, я сама розумію, що там дати від кашля, від насморку і від, ну, якби, є розуміння всього. Тому ні, я вирішила, що мені простіше, ну, якби справлятися самостійно або звертатися до друзів. І тут ще такий момент, що якщо я відразу не заключила договір з лікарем, то тепер оці всі місяці, які я не зверталася, мені треба їх повернути. Я маю їх виплатити. Доплатити по 30 так. левів кожного місяця так. там, за ці півроку чи за цей рік чи за щось. Цей рік. Да. І це, ну, така це нормальна космічна сума да? буде. Да. Олеся, в нас зараз супермісія. Ми з тобою робимо закупівлю для твоєї родини угу. на тиждень, скажімо ага. так. Купуємо, як ти звичайно, які угу. ти продукти вибираєш для себе, для малого, для мами. І ми це все маємо вкласти ще в 50 євро. Чудово. Вистачить, як ти звичайно, думаєш? Звичайно. А, це нормально. Да, ну тоді думаю, погнали. Це, якраз та сума. Ну давай. Ні, ми тут не беремо. А слухай, ти береш болгарський перець? Він смачненький, так. Да. Смачненький такий. Мені дві штучки буквально, якщо брати. Слухай, який перчик. Да, гарненький. Великий. Огірок помідор. Давай, огірки помідори. Я не знаю, ви з такими зіштовхувалися. Ну, я тобі скажу, що тут вони такі. Ще маленькі? Ні, вони, ну який же це маленький, це великий. І помідорчика, то дві штучки отакі отут візьму. Так. Зараз я тут хочу сосиски малому взяти. Давай.
Не бачу поки, ладно. Колбаска. Філішечку візьмемо. Так, о, це наше. Ідемо сир візьмемо. Так, оце сметана. А це сметана? Це йогурт сметана. Йогурт грік стайл для борщу. Яєчка. Все окей. Це я малому беру в школу на сніданки, ну, на перекус, на ланчбокси. Ага. Це, типу, наша кабачкова ікра. Це щось, ні, вже лютениця, ну, це не томатна паста для борщу, це щось інше. Паста, да, ну, це соус, ну, для борщу не годиться. Ось томатна паста, ось вона тут є. Але краще робити зі свіжих помідорів. Так. Ну, капуста, насправді, її теж треба ще пошукати, вона не завжди буває. Ну, борщу ми тут з собою не приготуємо, без шансів. Зараз я швиденько малому ще візьму йогурти. А, йогурт давай. Це мені теж йому дуже зручно ланчбокси кидати з собою в школу. Ну, я тобі хочу сказати, що ти дуже скромна. Це скромно, так? Да? Ну, звісно. Ну. Можливо, ще чогось більше взяти? Ну, коли нам буде треба, ми приїдемо, докупимося. Добре, ну все, йди на касу. Ось чек. Купили повну торбу продуктів. Діставай, подивимось, що ми тут накупили. Так. Це що? Яйця. Так. Яйця. Лідовські. Перець. Так. Райські яблучка. Та які ж райські, а це помідорчики. Помідори. Колбаса, коло, куретики, кіндери такі, сир гауда, мляко латте, два огірка, йогурт, це сметана, фіє і... Ну що, як думаєш, наскільки вистачить у цих продуктів для вашої родини? Ну, я думаю, що цих продуктів вистачить якось на десь кілька неділів. Десь кілька недіжнів? Да. Тобто ти маєш на увазі декілька тижнів? Ти жартуєш? Мені здається, що це... То ти захом'ячиш ті шоколадки, я думаю, за два дні. Ні? Наверно, так. Ну, добре. Ну, це все, що ми купили за 52 леви. Як ти вирішила, що ти готова до професійної реалізації? Ну, скажімо так, в мене не було вибору особливо, тому що будь-яка заначка, вона має властивість закінчуватися. Тому, коли ми приїхали, я зрозуміла, що треба включатися відразу. І у нас існує дуже багато груп різних в Телеграмі, знову ж таки. І там я бачила, що пишуть, шукаю масажиста, шукаю там ногті, ще щось. І я зрозуміла, що дуже багато людей шукають масажиста, я це вмію робити, і що, ну, що треба включитися. А в Києві? Ти... Ні, в Києві так. Працювала. В Києві це було моє більше хобі, скажімо так. Це не був мій основний заробіток, але я закінчила курси, я це вміла робити. Я там робила це своїм подружкам, своїм колегам, я могла це робити. От, а коли ми вже сюди потрапили, то я зрозуміла, що все це буде мій основний заробіток, то ми вже перевезли сюди стіл, перевезли сюди всі мої там масла, інструменти, все тут. Опинилася, я почала давати об'яви, що я вітаю, я Олеся з Києва, масажист, з радістю там відкоригуємо тіло, так. Зробимо масаж. Ну і люди почали звертатися. Але саме найперше, от я згадала, це ми вже жили тут, не по програмі. І район був новий, не вистачало клієнтів, дуже багато українських машин, якраз був сезон, і то ми з малим сиділи ввечері за столом, ми від руки писали об'явки на таких от бумажечках. Писали, я писала масаж, малювала український прапор, все писала українською мовою, щоб ніхто там на мене не пішов, той, хто не потрібен. І ми з малим ввечері, щоб нас там теж боялися, щоб там ніхто на нас не сварився, ми ввечері вже виходили з малими,
підкладали під українські машини, на українські номери підкладали бумажечки. І ти так знайшла своїх перших клієнтів. Так, прийшли. Тобто так. Реклама спрацювала. Спрацювала. Український маркетинг працює. Вообще. Ні, дуже гарно все спрацювало. А потім вже пішла сарафанка, потім вже пішли об'яви в Телеграмі, потім вже создала свою сторінку в Інстаграм. І знову ж таки... Скільки може бути клієнтів за день в тебе? А, дивіться, зараз не сезон, зараз людей малувато, це... Один в день – це добре, два – це взагалі супер класно. Буває інколи рідкість – це три. Влітку може бути по 4, по 5. Я влітку просто дуже завантажена. Да. Я не виходжу, море я бачу тільки через віконце влітку і все. Дуже багато наших, дуже багато іноземців. В основному це іноземці, бо в принципі цей наш комплекс, він тут найбільше німців, англійці, поляки тут є, ну і дуже мало українців. І тому вони всі, отак от, знаєте, бачать, що я постійно дівчат вожу, привожу і все. А масаж? Кажу, масаж. Можна масаж? Кажу, можна. Ну і ми вже спілкуємося. Ти не дізнавалась там з приводу легалізації? Чи треба тобі тут якось легалізовувати свою діяльність? Ну, дивіться, це такі слизькі питання, бо насправді завжди легалізація потрібна, але тут це... Своє для своїх. Своє для своїх. Так, своє для своїх. І якщо ти нікому не заважаєш, про тебе там особливо ніхто не чує, я там нікуди особливо не сувалася, тому... Ну, можна. Яка в тебе освіта? Я взагалі закінчила медичний університет, у мене диплом акушер-гінеколога. Але після декрету я вже не повернулася в акушерство. Я почала займатися спочатку передчасно народженими дітками, бо в мене передчасні пологи. Я відкрила свій фонд. Я написала книжку, і я настільки прониклася цією проблемою, і тому от на протязі от малому моєму вже 8 років, і 8 років я була в цій цій сфері з недоношеними дітками, лікарі, батьки, пологові будинки. Ну, я цим жила. Дивіться, оце моя книжка. В мене завжди з собою тут декілька є, бо тут з літературою. Преждевременне щастя. Да. Олеся Марчук. Це я. У мене ж, дивись, мурашки. Це найбільша цінність, коли одна мама ділиться своїм нелегким досвідом з іншою мамою. І ти велика умнічка, що ти все ж таки її видала. Я знаю, що це нелегко написати і видати книгу. І в захваті від того, яка ти сильна, ти молодець, круто. У нас була така ситуація, що в мене малий впав з гойдалки і він зламав руку. І у нас це була така трагедія. Ми поїхали в клініку, це була приватна клініка, ми заплатили там гроші, вони зробили рентген, подивилися, там був дуже серйозний перелом, наклали там гіпс, але, на жаль, потім через декілька тижнів ми приїхали на контроль, а рука просто зрослася в іншу сторону. Вони так наклали гіпс, не прям в іншу, але кістки не зрослися, і вони вже зрослися поломаними. І все, я набрала своїх чоловіка, знайомих в Києві, всі сказали однозначно швидко в Київ, будемо оперувати, тому ми забрали малого. Коли в п'ятницю ми зробили рентген, в неділю ми вже були в Києві, в понеділок зранку вже була операція. Дуже швидко ми зробили, малому знову ламали руку. В Києві, в Охмадиті. Вже йому зламали руку, наложили спиці. І 2,5 місяці там були спочатку гіпси, потім лангети, потім ще щось було. Так ми зіштовхнулися. Скажи мені, це говорить про низький рівень медицини в Болгарії? Чи це, ти думаєш, просто так не пощастило? Бо ти знаєш, що бувають іноді вдалі візити до лікарні, іноді не вдалі. Залежить це від там лікаря, на кого ти попадеш. В принципі, з медициною тут не дуже добре, тому що то, що знаю я, що всі наші, вони намагаються їздити все ж таки за можливістю це додому. До кардіологів, до невропатологів, до всіх, тому що там спокійніше, там ти можеш спокійно пояснити, там ти в своїй країні, тут все рівно до тебе ставлення, скажімо так, як до другого сорту.
Навіть в платній клініці, де ти заплатила гроші за, ну, здавалось би, нормальний рівень медицинських послуг, дитині неправильно встановлюється гіпс. Ну, от саме в нашому випадку це була виключно непрофесійність лікарів. Це не тому, що ми були українці, це було непрофесійно. Професійна недбалість. Так, так. Якщо, от, наприклад, ти була в цій приватній клініці, скільки ти заплатила за візит, за всю цю процедуру? Так, дивіться, здається, консультація коштувала десь 60 левів. Консультація. Це так, грубо 30 євро. Ну, так, грубо. Так, 30 євро. Потім рентген, здається, 40 левів, це 20 євро. Ну, в принципі, і все. Але, знову ж таки, тоді нам накладали ще гіпс, ще все-все-все. Ну, і десь воно взагалі нам вийшло порядка 100 євро. Нам вийшло то, що малий зламав тут руку. Але потім, ну, ми поїхали в Україну, там вийшло набагато дорожче, бо треба переробляти. Переробляти це все. Купити ліки в аптеці, ну, ти лікар, наприклад, ти знаєш, мені там потрібен навіть антибіотик. Ти йдеш спокійно купуєш, тут немає такого, що тільки за рецептом, так, деяких країнах Європи. Тут от зараз стало буквально от взимку, стали нові правила, що ти маєш за рецептом вже купляти антибіотики саме. Але, в принципі, ну, якщо зайти в одну аптеку, тобі скажуть, ні, не можна, ти можеш спробувати зайти в іншу аптеку. І врешті-врешт, да, ти зможеш знайти аптеку, де тобі дадуть антибіотики, ну, зможуть дати. Це звичайна поліклініка чи приватна? Ні, це звичайна, це міська, от тут обслуговується населення. От, приватна, ну, от там далі. Трохи далі. Да. Ну, ти дивись, не людно. Нелюдно. Щось нелюдно. Здається, чи болгари не довіряють, чи не ходять, чи не хворіють, я не знаю. Я не знаю, чи не довіряють, чи не хворіють. Машина українська в Києві, ти за кермом. Так, я вже давно. Їдемо в школу. Хто? Це однокласник. А? Ми тут всі дуже згуртовані в тому плані, що я зранку відвожу хлопців, а ввечері Наташа їх забирає зі школи. Ага. Ну так, розподілення обов'язків. Це мій однокласник Єгор. Єгор дуже приємно, я Соня. 8 я його років. 8 років, ясно. Так, в школу діти пішли тут. Зараз я, звісно, вже задоволена, що я зробила саме так, що я відправила малого тут в школу. Вже це звично, ми вже це прийняли. Але це було важко усвідомлювати те, що дитина буде не в Україні навчатися. Але це тимчасово. Ти ж так також собі так, говориш. Так, що це все тимчасово. І слава Богу, що є школа українська, що є українські діти. Стосовно школи, знову ж таки, був варіант віддати дитину в болгарську школу. От, але я була категорично проти і взагалі не розглядала цей варіант. Хоча багато хто віддали дітей своїх. Але я розумію, що ми не збираємося тут залишатися, ми не збираємося ставати болгаринами, інтегруватися і все інше. Це не про нас. От, і тому ми однозначно шукали українську школу з українськими викладачами, з українськими підручниками, з українською мовою, щоб все було як у нас. Але болгарську вчить малий? Тут не примушують вчити болгарську. От, тому тут є гуртки, є якісь курси, тобто якщо є бажання, то можна записатися. Малий в мене трошки ходив на болгарську мову, я закінчила мовні курси перший рівень. От, але на цьому я для себе вирішила, що це все, мені більше не потрібно, я не хочу. От, а малий, ну, він спілкується, він тут з місцевими там майстрами, там фіночки, які прибирають на території, ще з кимось. Він спілкується, вони його люблять, він їх любить. От
це наш клас. Так у нас діти вчаться. Тобто все, ну, майже як у звичайній школі. Да, парти є, зошити, підручники, все є. Вчитель головне є. Їм взагалі 10 дітей, але сьогодні, ну, трошки менше, бо там... Оце так дітки вчаться. Це Людмила Васильівна, наша вчителька. Що це за ваша ініціатива? Як взагалі відбулася школа тут українська? Як все тут організувалося? Школа у нас тут відбулася завдяки пані Юлі. Так. Вона в нас директор. Як це відбулося, ну, ось зі мною, я побачила об'яву, що треба вчитель. Так. Ну, одну, другу. І якось так співпало, що я попала сюди, мені тут більше сподобалось. Так. Я тут залишилась. Бо у нас тут дуже гарний колектив. Ну, от, всі люди, які працюють у першому, у третьому, четвертому класі, вони всі суперові такі. Ви з Маріуполя? З Маріуполя. І ми там ось 35 років, ми там жили, працювали. А потім так сталося, сталося. Життя вас привело сюди. Так. І тепер ви вчитель українській школі для наших українських дітей. Ну, я і була вчителем початкових класів. Ви велика молодець. Я ось так хочу. Ми вам дуже-дуже вдячні за ваш час. Ну і, звичайно, за все те, що ви робите для наших дітей. Можна я вас обійму? Взагалі в захваті від кількості українських номерів і українських машин. Бачите? Тобто просто Україна переїхала сюди. Угу. Тут немає, знаєш, як ми звикли, школа – це окрема будівля, садочок – це окрема будівля, призначена лише для школи. Ми бачимо готелі в основному, да, чи якісь резиденції, і в них вже орендується приміщення. Це місце, яке, знову ж таки, відкрили наші дівчата. Це салон. Тут є все. І манікюри, і педикюри, і косметолог, і ін'єкції, і масажі. Навіть ін'єкції? Так, є. Роблять. Сонечка, це Ірина. Дуже вона у нас є засновницею цього салону. Працюють тут українки. Українка відкрила. І теж хочеться вам показати шматочок от нашої української душі, яку ми сюди... І нашого сервісу, що є сервіс. Бо ми сюди, ще, окрім того, що ми привозимо дуже багато різних послуг, ми ще даємо дуже високий рівень сервісу, який тут храмає, якщо чесно. Ну, показуйте своє королівство. Ну, давайте. Давайте. Пройдемось. Там у нас зараз масаж іде. Да, не будемо турбувати. Не будемо турбувати, да? Не будемо. Тут у нас так. Кабінет перукаря. Так. У нас така... Перукар із Херсона. Так, перукар із Херсона, яка теж все потеряла. Головніше, що наші дівчата всі укріпли, рішили жити далі, продовжувати. Так і треба. Бо ви така сильна. Да, а по-другому никак. Ви всіх раз і підняли морально, по-перше, а потім вже знайшли всім роботу. Це у нас кабінет педикюр-манікюр, дівчата. Тож наші дівчата з Херсону. Клас. Тут у нас зараз проходить навчання. Навчання по перманенту. Доброго дня. Женечка, з якого міста? Миколаїв. Миколаїв обучається. Нові. Це наш художник з Миколаєва. Ага. І зараз вона освоює професію майстра перманентного макіяжу. Молодець. Бо наші майстри в світі найкращі во всьому. Я погоджуюсь. Так, підтримую. Найкращий, найвищий рівень. Тут у нас зараз проходить теж косметологія навчання на сьогодні день. Ага. Дівчата, ми до вас. Заходьте. Привіт. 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 Та, у нас тут кіно про Україну. Ви хто звідки? Бердянськ, привіт. Я з Чернігова. Привіт. Я з Києва. Потім вся Україна у зборі. Так, це наш хамам, так теж вам покажу. Ага. Ось у нас он нагрівається. Да, тогда. І тут уже спа-процедури проходять. Ще раз переконую, що українки найсильніші, найкращі, найвитриваліші. Де б ми не знаходились, де б ми не були, ми мало того, що знайдемо собі роботу, ми ще й будемо світ змінювати навколо нас на краще, покращувати. Ну, це по-другому ніяк. Да, це наче якась наша доля. Взагалі, я, крім того, що я косметолог, майстер перманенти, у мене академія, я проводжу два рази на рік номінації «Перевтілення» і чемпіонати світу з перманенту, косметології в різних странах країн. Так.
і ми вирішили цей проєкт перевтілення направити іменно на цих жінок, які потрапили в таку ситуацію, як і ми всі, але сильно постраждали. У багатьох нема чоловіків, у когось Бог забрав, не Бог, а війна, дітей, хтось остався без житла, без нічого. І хочеться переможцю перевтілення, у нас буде команда, бажаю, щоб їх було багато, і щоб переможця, щоб ця команда виграла домівку. Дуже світла місія, Боже, я вам бажаю всіх Божих благословінь. Так, зараз ми йдемо в наш ресторанчик. Відкрила наша дівчинка з Києва. У нас з нею Welcome тут... to restaurant Star Dreams. Star Dreams, так. Заходимо. Ось Іра йде. Привіт! Це наша Іра, це хазяйка, власниця, найкраща людина, шеф. Соня, дуже приємно. Розкажи, як ти тут опинилася в цьому святому власті і відкрила свій ресторан. Слухай, ну це взагалі для когось може бути навіть мрія. Да. Для кого-то, может быть, мечта, да, кто-то вообще даже и не думал, что такое может быть, ну, как по мне, потому что я и ресторан, это вообще было, ну, вообще. Ты шутишь, чтобы то не было взагалі раніше досвіду? Ну, я была интерьерным дизайнером, у меня было направление текстильный дизайн. Да. Здесь, к сожалению, это немножко не то, люди по-другому себе это все представляют и не стремятся к тому, как это у нас. Ну, в принципе, на десятилетие впереди, я никого не хочу обидеть, но так оно и есть. Честно говоря, я сначала даже не думала ни о каком ресторане, благодаря другу, который здесь, у него тоже здесь ресторан, но он сказал, типа, что ты делаешь, зачем ты пошла работать в магазин, давай я тебе как-то помогу. И сначала мы начали работать на его фирму, мы открылись, дальше нужно было двигаться, и не очень хотели, не очень хотели, вот в данном случае, болгары отдавать этот ресторан. Им было... Пришел тот момент, когда друзья становятся немножко не друзьями. Вот. Ну ничего, мы это тоже пережили. Ты это прошла. Да, не нужно бояться начинать что-то новое. Да, даже вот в другой стране. Я вообще шла как в омут с головой, не понимая, что там будет и как будет. И не нужно бояться законов, потому что здесь с законами намного все проще. Абсолютно. То есть здесь все понятно. Вот если есть так, значит это так. Никак вот так вот не будет. И это легко. Если ты платишь налоги, то ты платишь налоги. Не надо тебе бояться платить 10% налога и что-то там скрывать. Штрафы очень большие. Поэтому лучше и нужно платить, и не бояться. Все очень... Проверка. У тебя есть документы? Все, ну, хорошо. Значит, они пришли, поулыбались миленько, попили кофе, посмотрели, сделали какие-то свои замечания. Ну, они есть, не всегда будут. И все прекрасно, все замечательно. Не нужно бояться. Да, молодец. Тут вот немножко, если сравнивать, допустим, там... Да, с домом. Да, с домом, как было, то там немножко больше страха и немножко больше других подводных камней. Здесь с этим намного проще. Ну, и главное, что... Нас здесь много, і ми друг друга підтримуємо. Це просто код української жінки. Незламна, красива, всім на зло. Знаєш, в будь-якому місці знайде себе, адаптується і всіх почне привчати до краси, до смаку, до гарного настрою і до позитивного настрою. Слухай, ну це, да, це ми. Ми це можемо правда, собою ми. Пишатися. Да. Я дуже рада, що я з тобою познайомилась. Я взаємно. Я в захваті. Як поставилися болгари до такого масового напливу українців, ну, здебільшого українки з дітьми? Ну, знаєте, нічого не хочеться сказати про країну, яка нас прийняла поганого, але... Ну, ми намагаємося не чіпати їх, щоб вони не чіпали нас. Є гарні болгари, які допомагають, ми їм вдячні, там, які відносяться до України там, з повагою, які допомагають, які там хвилюються. Співчувають. Співчувають, так. Да. Але не всі такі.
Але не всі такі. Є ті, що відверто висказуються проти. Так, можна досить часто можна зустріти там в магазині, що типу українка. Ага, недовольна ну, так, да? Так, так. Знаєш, загальновідомий факт про те, що Болгарія проросійська. І про те, що ну, підтримують тут більше росіян. Чи відчула ти це на собі? І взагалі, чи стикалась ти там лицем до лиця з росіянами, і які були стосунки? Ну, дійсно, Болгарія, вона однозначно більш проросійська, ніж проукраїнська. Тут полюбляють росіян, в них це вважається історичним фактом. Чому? Бо колись Болгарія була під турками, і вважається, що ну, росіяни, неважливо, що там ну, раніше да, в складі були там, і наші держави, от, і вважається, що саме ну, руські їх освободили. Ой, краще від не треба. Турків. Ну і тому вони їх з історичної точки зору, вони люблять їх через це, але також тут дуже велика кількість нерухомості, яку купили саме росіяни. Але після 19-го року, коли почався ковід і почалися заборони на в'їзд, вони вже ну, не так активно сюди добиралися, тому що це було дуже дорого для них. І відповідно в Болгарії ну, такий гарний кусок бюджету вони втратили через те, що немає росіян. Потім вже ж у нас сталася вже наша війна, і росіянам знову ж таки перекрили через нас вже сюди дорогу. Через санкції і через усе. Ну, їм і так було важко без росіян. А тут ще наша війна, і вони знову втрачають. Ну і, звісно, винуваті тут ми, умовно кажучи. Якщо хтось да, зустрінеться, то ми спокійно спілкуємося, можемо... От я сьогодні до тебе прийшла вперше, да? От ми тільки заходили в під'їзд. Да. Ми з тобою, ну, вона ж не чула нашу мову, вона так. Просто побачила такі якісь обличчя, да, схожі на нас. І вона до нас російською, а ми з тобою так... Українською. Українською, да? І так. Вона така зразу чик-чирик-чирик-чик-чик. Є відчуття тут повної безпеки. Як ти взагалі, як мама, так і є. Тебе, себе тут почуваєш? Тут дуже безпечно, дуже спокійно. Це такий сімейний район. І ну, тут я вважаю, що тут немає зовсім ніякої преступності. Тобто можна спокійно собі ходити, не переживати, що в тебе там десь щось украдуть, хтось нападе, навіть ввечері, коли вже темно. Та, ну, ти, можна ти за спокійно це... гуляти, так? Да? Так. Абсолютно. Ніяких таких спокійно. Випадків ти нічого тут не чула? Ні, не чула. А от на сонячному, коли починається сезон, там оці от домушники, які лазять, які викрадають, ну, таке от крадійки. Угу. Таке є. От. А так, все ок, все дуже спокійно. Слухай, тут скрізь можна ходити пішки. Але ну, машини теж у всіх є. А що взагалі з транспортом? Якщо машини немає, який вихід? Є автобус, він ходить не так часто, як там в інших країнах, але він є. Тут на кожній зупинці є розклад автобусів, він часто міняється. І він залежить так само від кількості туристів і людей. Тобто влітку вони ходять частіше, взимку вони ходять дуже рідко. І тому треба ну, завжди на зупинках фотографувати, щоб ти розумів, ага, на цьому тижні він ходить так. Там. Далі він... за розкладом він ходить? Да, плюс-мінус так. Вартість транспорту? А вартість транспорту теж залежить від відстані. Як правило, ну, от те, що потрібно нам в наших межах, це 2 леви коштує проїзд. Якщо... В одну сторону? В одну сторону, так. Якщо ти їдеш далі, то відповідно це може бути 3 леви або більше. Є тут проїзні, вони видаються учням, хто вчиться в школі. Це безкоштовно. А якщо ти хочеш сам придбати проїзні, то там є на кількість поїздок. Тобто ти купляєш, здається, ну, плюс-мінус там 50 левів, якась певна кількість поїздок. Але знову ж таки, ти маєш їздити кожного дня, і тоді воно якось виправдовується. Але ті, хто користується ну, не завжди транспортом, бо знову ж таки все в пішій доступності знаходиться.
і то не дуже вигідно, скажімо так. Ось у нас, до речі, розклад автобусів. Це роботні дні, це робочі, і почівні – це вихідні. Почівні. Скажіть, будь ласка, а це тільки єдиний варіант дізнатися про розклад? Немає ніякого застосунку, сайту, там, не знаю, чогось? Ні, такого немає, але знову ж таки, наші ж українці в групах написали, підкажіть оновлений хтось графік. Хтось прислав фотку, і хтось так, тут був, так, і в групі так, вже це все є. Так, ну, графік є на кожній зупинці, він завжди висить. Це, угу. Тобто, бачите, ну, кожну годину, кожну це годину. Не по 15 хвилин інтервали, ну, да. А інтервали по годині. Скажи мені, а тебе емоційне море лікує? Ні. Не твоя стихія? Ні, ні. Мене лікує тільки Київ. От коли я там, хай летять бомби, хай дрони, хай все, що завгодно, от там мені добре. А це все мене не лікує. Воно добре, що воно є, ну якби тут безпечно, але я... І добре для дитини. Так. Да. Ну, дякую Болгарії за те, що тут нічого немає, що тут дитина в мене зростає, посміхається, не боїться. А все, точка. Ти пам'ятаєш, як ви виїжджали? Пам'ятаю. Таке важко забути. Це точно. Ну, ми місяць, по-перше, ми прожили під Києвом. От, в селі. А потім вже, коли почали прилітати і туди, і коли в мене вже, я побачила по-малому, що у нього почалися вже проблеми. Він дуже лякався, да, він плакав, він був дуже на стресі. І ну, тоді ми вже зрозуміли, що ну, треба їхати. І за нього треба їхати. І тому ми вже зібрали чемодани і приїхали сюди. Ну і, власне, тут вже почали. Спочатку жили по програмі. От, а чому саме Болгарія? Ти б не розглядала інші країни? А не розглядала. Чому? Дивіться, ми до війни кожне літо ми сюди приїжджали відпочивати. Саме сюди, в Святий Лас? Саме сюди, в Святий Лас, сусідній комплекс. Знаєш. Так, так. І ми тут, ну, вже цей район ми дуже добре знаємо. І плюс це було ну, відносно близько до України. Тобто я можу сісти на машини, там, ну, пару днів в дорозі, да, і ми вже приїхали. Для мене це було теж важливим компонентом, щоб я могла добиратися додому. Зв'язок підтримуємо з усіма. Чоловік, найдорожчий це чоловік, залишився в Києві. Постійно з ним зізванюємося, постійно запитуємо, що, як. Дуже хвилюємося, коли є якісь атаки, коли сирени. Я не вимикаю на телефоні, тобто я контролюю сирену. Угу. Багато сирен. Я вже починаю нервувати. Алло. Алло. Привіт. Привіт, чудики. Чого ти там, як у тебе справи? Добре. Вже відпрацював? Так, ви ще випали поряд, було взагалі чудово. Що ви там сьогодні робили? Скучаємо. Хочемо до тебе вже. Не знаю, що. Уроки вчили. Уроки вчили? Ну, так. Да. Що у вас? Як ніч пройшла? Ну, чого не спали. Нормально. Нормально? Сьогодні в день знову ці корита злітали. Угу. Вночі було все добре. Угу. Ну, в Києві. Бо по Україні були прильоти знову. От. А в день була тривога, бо це корито злітало знову. Угу. Ось в Україні була. А так, нормально. Працюємо, наближаємо перемогу. Угу. Донатимо все як завжди. Нам ще не можна? Так. Ні, нам ще не можна. А коли вже можна буде? Ну, перемогу наблизимо, тоді можна буде. По-перше, нам малий дуже важко дістався, і ми з чоловіком це розуміємо, тому він має бути в безпеці, це по-перше і найголовніше. По-друге, ми хочемо додому. Він працює, він голова Київської міської профспілки працівників охорони здоров'я. Ого, ясно, тобто теж медицина. Тобто він, так, він має відношення до медицини, і, власне, так, і, можна сказати, медицина нас звела. От, тому папа наш на роботі, він має працювати. Угу. А ми всі маємо триматися. Ми маємо пояснювати нашим діткам, ну, що є це таке життя, і воно не завжди таке радужне. І, на жаль, є така біда, з якою всі, абсолютно всі українські родини зіткнулися. І ми, до речі, своїм дітям демонструємо правильну поведінку в кризові моменти. І ти, як мама, може зібратися, бо в мене не завжди це виходило, тобі, чесно скажу, і теж були соплі, і сльози, і страхи, і панічні атаки, це все ми проходили, і як більшість мам наших українських, але ми зібралися.
От, дивлячись, знаєш, от скільки ми вже їздили по країнах, я бачу наших дівчат, я бачу, як вони облаштувалися, як вони організували освіту, як вони організували побут. Ну, гордість, ну, захоплені, ну, молодці вже, молодці. Знаєш, ніхто не сидить на місці, так, щоб просто лягли і нічого не робили. Це точно, взагалі, точно не про нас.